Я думаю, що цей закон в тому чи іншому форматі обов'язково буде прийнятий, але боюся, що буде він прийнятий якраз під кінець каденції цієї Верховної Ради. Тобто, ну, станом на сьогодні, за великим рахунком, народним депутатам, в першу чергу від монобільшості, не дуже вигідно його приймати. Да? Їм набагато вигідніше це буде зробити там напередодні наступних виборів. Тут, правда, питання, якими вони будуть, строковими чи достроковими, і подати це, знаєте, як от чергове виконання там передвиборчих обіцянок, певний подарунок там громадянам України, ну і демонстрацію того, що вони не бояться ну, думки народу з приводу там тих чи інших народних обранців. З іншого боку, тут важливо ж механізм цього відкликання, тому що станом на сьогодні, наприклад, нас можна відкликати депутатам місцевої ради, але прецедентів насправді по всій країні було не так багато. Вони були, тобто були випадки, коли дійсно таких депутатів відкликали, але механізм був достатньо складний і громадянам, ну, виборцям, да, які цього депутата обирали, дуже складно було назбирати необхідну кількість там підписів, запустити цю процедуру, потім, що важливо, відстояти її в судах, тому що починаються розгляди в судах, да, ті ж депутати це оскаржують, і поставити крапку. Тому треба подивитися на той проект закону, який буде поданий, ну, я так розумію, монобільшістю в першу чергу. Якщо він дуже сильно буде прив'язаний до партій, від яких безпосередньо обираються або чи будуть обиратися ті чи інші народні депутати, ну, тут можуть бути проблеми, тому що це буде не стільки про народовладдя, скільки про, знаєте, владу партійної верхівки і їхню можливість вирішувати, що робити з тими чи іншими народними депутатами, які по списку відповідно від них потрапили до Верховної Ради.